Інформаційна картина минулих вихідних і першого дня нового тижня у викладі наших журналістів далі у черговому випуску новин регіону. В студії Олена Данилюк, вітаю і насамперед про головні теми випуску. Бурштинці віддали останню шану полеглому у зоні АТО Вадиму Савчаку. Минулими вихідними на Прикарпатті пам'ятними заходами відзначили День героїв. У селі Тишківці Городенківського району встановили і освятили хрест миру та єднання. Минулими вихідними бурштинці прощались з Вадимом Савчаком, який героїчно загинув, захищаючи цілісність та незалежність України у зоні АТО. З 8 січня 2015 року Вадим перебував в окремому розвідувально-диверсійному батальйоні імені Джахара Дудаєва Міністерства оборони України в підрозділі «Козацтво Запорізьке». Загинув 18 травня. У бійця залишилася сім'я, дружина, двоє дітей в Україні і донька у Сполучених Штатах. Хто, як не я? Не просто слова, а девіз Вадима Савчака, котрий пішов захищати батьківщину, котрий героїчно загинув при виконанні свого громадянського обов'язку. Загинув від численних поранень, які отримав під час обстрілів. Казав, що хто, як не ми. Це він повторяв всім і завжди. Це були практично ключові його слова, якими він йшов туди. Часто повторяв, що надзвичайно важливо незалежність цієї країни. Для нього важливо було те, щоб не прийшли на нашу землю, щоб його діти жили в мирній країні, аби його хата була цілісна, аби діти не бачили жахів війни. Він був готовий пожертвувати собою. Він це і зробив. Родина загиблого вдячна всім, хто долучився до збору документів учасника АТО, організації похорону і просто підтримав. Проте знайшлись і ті, хто завдав удару. Позиція держави у такий складний час вразила близьких загиблого. Невже ми там боролися за якісь гроші, невже ми комусь доказували це. Нам це абсолютно було, нам просто хотілося поваги з боку держави за цей вчинок, який він зробив. Це єдине, що хотіли ми. Просто поваги. І ця повага була би, там нам не важливо якісь шалені гроші, просто підтримка сім'ї і дітям, які стануть дорослими і не будуть розуміти, за що пішов батько. Попрощатись з героєм прийшли не лише рідні, а й побратими, самооборона, активісти, духовенство, влада, жителі міста і просто небайдужі люди. Він був надзвичайно щира, справедлива людина. Людина, яка завжди старалася мало говорити і більше робити. Це він доказав своїм вчинком, те, що поїхав АТО. Звичайно, вся родина десь старалась підтримати, але і переконати в тому, що є двоє дітей і, напевно, не дуже і варто, тому що є багато і військових, кваліфікованих, які готові захищати свою країну. Але він був щиро переконаний і своїми словами доказував це, казав, що хто, як не ми. Він не йшов в Тамбов, він обороняв свою українську землю. Нам боляче від імені братства української братства УПА, від імені політв'язнів. Я схиляю голову перед тим героєм, якого ми сьогодні проважаємо у останню дорогу. Військовий капелан отець Дмитро Бігун висловив співчуття родині героя і закликав усіх чоловіків йти на фронт і захищати батьківщину. Наші герої гинуть. Вони не вмирають. Так, вони вмирають для родини. Але вони ніколи не помруть для нас всіх. Вони залишаться в наших серцях. І вони будуть вічно жити в нас. І в нашій незалежній Україні.
Вадим Савчак назавжди залишиться у пам'яті земляків героєм і вірним сином своєї держави. Віталіна Запорожець, Андрій Васків, новини телеканал Раї. Пам'яті Вадима Савчака буде присвячено спецрепортаж, який транслюватиметься на каналі Раї найближчими днями. Про дані час трансляції ми повідомимо додатково. А зараз інформаційний випуск новин продовжить репортаж з обласного центру про пам'ятні заходи з нагоди Дня Героїв. Урочиста хода ветеранів визвольних змагань та громадсько-патріотичних організацій за участі представників влади пройшла серед міста Івано-Франківська, таким чином вшановуючи пам'ять героїв України. Не забувати про тих, хто боровся за мирне небо, та пам'ятати усіх героїв України, закликав голова братства ОУН УПА Богдан Борович. Каже, ОУН – це початок творення нової української держави від минулого до сьогодення. ОУН – це не партія, це є орден створення нації. І це свято тут у нас розпочали, власне, тоді створена партія Конгресу українських націоналістів, Слава Істецько і проводом УПА, яким керував Михайло Зеленчук. Вони добре знали, що роблять. З відстані часу ми бачимо, що послідовність дій має продовження серйозне і послідовне виконання їх. Такої ж думки й побратим Богдана Боровича, колишній вояк УПА Євген Бузько. Чоловік каже, неабияк радий, що упівців нарешті визнали, а День Героїв стало великим святом для всієї України. Нас хоча й визнали, і ми дуже цьому, хоча й би, розумієте, це духом цим нас підтримують. Голова Івано-Франківська Віктор Анушкевич зазначив, що День Героїв – це велика подія для всієї України. Саме цього дня кожен має вшанувати і згадати тих, хто боролися і продовжують боротися за українську землю та мирне небо над головою. Свято українських героїв є надзвичайно важливим для українського суспільства. І ми повинні це пам'ятати і робити все для того, щоб поширювати правду про справжніх українських героїв. Також, окрім вічі, відбулась урочиста хода та поминальна панахида. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раї. У рамках відзначення Дня Героїв полеглих бійців пом'янули хвилиною скорботи, покладанням квітів та салютом шани. А сім'ї начальника штабу 5-го територіального батальйону оборони Прикарпаття Юрія Барана вручили орден Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Високу державну нагороду майор Збройних сил України Юрій Баран отримав посмертно за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Урочистою ходою відзначили День Героїв у долині. Наталя Гасуляк бачила, як проходили у місті пам'ятні заходи. На святі героїв долиняни вшанували пам'ять загиблих у різні часи видатних діячів українського визвольного руху княжої та козацької доби, часів Української революції та Другої світової війни, десятиліть національного спротиву ОУН УПА та часів відродження української державності. Представники влади, духовенства та жителі міста у супроводі муніципального духового оркестру зібралися біля міської ради, далі вирушили до банеру Небесної Сотні, щоб віддати шану героям України. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Урочистості з відзначення Дня Героїв продовжилися біля пам'ятника борцям за українську державу, де було відправлено поминальну панахиду за усіх, хто поклав своє життя за рідну батьківщину.
Також вшановано живих героїв України, ветеранів національно-визвольної боротьби, що чинили опір колонізації України, і справжніх творців сучасної держави, Небесну Сотню та героїв, які поклали своє життя у зоні АТО. Несердечно і уклінно дякую нашим ветеранам, героям, борцям за українську незалежність, починаючи від подвижників національно-визвольної боротьби Шухевича, Бандери і закінчуючи нашими героями, які зараз відстоюють соборність і незалежність нашої держави, які загинули, Кармільчик, Денисів, Білінський. Ми схиляємо перед ними голову. Сердечно вітаємо. Уже стало традицією 22-23 травня проводити свято Дня Героїв. Це пам'ять тих, які не повернулися з поля бою. Це пам'ять сьогодні свіжа тим, що гинуть на сході України. Вічна пам'ять героїв. Слава Україні! Героям слава! Наталя Гасуляк, Любов Галько, Андрій Ласків, новини телеканал «Рай». У селі Тишківці Городенківського району встановили і освятили хрест миру та єднання. Він був виготовлений під час міжнародного фестивалю «Свято ковалів 2014» учасниками з 12 країн світу і подарований громадським об'єднанням «Свято ковалів». Родинне село Шухевичі в Тишківці отримало від фестивалю ковалів хрест єднання. Його встановили у День Святого Миколая, відкривали усім селом. А також спеціально приїхали з обласного центру представники влади. В такий складний час, коли в державі панує війна, коли гинуть наші громадяни, ми маємо можливість відкрити, освятити хрест миру єднання. Жителі вірять, що цей хрест стане символом не тільки села, а й всього Прикарпаття, і оберігатиме всіх його мешканців. Самі ковалі сьогодні, які подарували цей хрест, сказали, що якби не було визначено, де йому стояти. І його переміщення з Франківська до родинного гнізда Шухевичів є поєднання цієї великого духу, яка перемогла і переможе обов'язково Україні. Слід зауважити, що на місці, де встановили хрест, у 9-13 столітті були оборонні споруди, зокрема вежа-брама з частоколом. Про цей історичний факт створили напис на пам'ятній дошці до хреста. Чим глибше ми пускаємо коріння своє, тим міцніше буде стояти наша нація. І я думаю, що кожний факт такий, який ми доносимо з глибин нашої історії, він, звичайно, свідчить про те, що нам треба дуже уважно ставитися до історії, бо вона надзвичайно багата, але це ще й дуже багатий матеріал для того, щоб ми, молоде покоління, теж виховували на дуже славних традиціях і фактах з історії нашої країни, нашої нації. Окрім відкриття хреста єднання, жителі села Тишківці організували ціле святкове дійство із урочистими ходами, молитвами та благодійними концертами. Ліліана Хомишин, Мар'яна Циганин, Сергій Брагін. Новини телеканал «Раї». В обласній державній адміністрації пройшов семінар з обміну досвідом кращі практики місцевого самоврядування у сферах надання публічних послуг, енергозбереження та енергоефективності, розвитку бізнесу та співробітництва громад. На презентації спільного проєкту «Влади і громади» були присутні наші журналісти. Прикарпаття у розвитку місцевого самоврядування не пасе задніх. З одного боку, громада вже давно не надіється на владу, а з іншого – жителі населених пунктів спільно з тою самою владою роблять спільну справу і досягають успіхів у розвитку та вдосконаленню міст і сіл. На конкурс «Кращі практики місцевого самоврядування» у 2014 році було подано 198 практик. Найбільше з них подавали сільські і селищні ради. Село Старий Лисець – один з тих населених пунктів, які Рада Європи в Україні визнала кращим. Ми просто були газдами, ми не витрачали кошти. З 10-го року прийшли на енергоефективність і з 10-го року почали переводити вже комунальну сферу. І таким чином ми показали, що ми можемо газдувати не росіянами платити, а створили комунальну службу. Працює 10 чоловік, дали заробити своїм людям, а не, вибачте слово, не буду грубими говорити. І таким чином зекономили державі, якщо по сьогоднішнім цінам це тільки комунальна сфера, садик, школа, садик,
будинок культури і будинок культури, садик і сільська рада, це 360 тисяч. Якщо по цінах десь вже будемо по 11 гривень, це буде півмільйона. Немало громад приймало участь в обласних конкурсах місцевого самоврядування. Усі виграні кошти віддавалися громаді на реалізацію проєктів. За період з 11 по 14 роки обласною радою організовано і проведено 5 конкурсів, на які подано 727 проєктів. Це подає сільська рада. Переможцями визначено 347 проєктів. Загальна сума коштів склала 47,6 мільйона гривень, в тому числі 24,3 мільйона гривень з обласного бюджету, 10,1 мільйона гривень з місцевих бюджетів і 13,2 мільйона гривень від організацій партнерів. Кращі практики були презентовані на широкий загал. Як приклад, робити щось подібне у своїх населених пунктах. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». В Івано-Франківську відбувся круглий стіл Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ». Присутні обговорили проблемні питання розвитку бізнесу на Прикарпатті, а також почали розробку програми «Івано-Франківськ – інвестиційно привабливе для бізнесу місто». Івано-Франківськ – інвестиційно привабливе для бізнесу місто. Розробку програми під одноіменною назвою підприємці та бізнесмени започаткували під час круглого столу. Засновник і почесний президент Інституту розвитку міста Олександр Шевченко каже, що створення сприятливих умов для бізнесу є нагальною потребою, адже окрім забудівників, іншим бізнесменам просто не дають шансу втриматися на плаву. На мій погляд, потрібно змінити все Івано-Франківськ для того, щоб підприємці захотіли приходити сюди і засновувати підприємство. Бізнесмени поневіряються, тому що їх ганяють по тим всім високим кабінетам нашої сьогодні відомої влади міської. Тому я переконаний, що в першу чергу треба зробити простоту доступності до влади. Напевно, що оті всі кабінети позакривати на замок, а зробити одне вікно. І відповідно, я переконаний, що бізнес тоді піде сюди. Окрім того, важливою складовою успішного бізнесу і залучення інвестицій в Івано-Франківську є хороші дороги і мудра влада. Директор Інституту розвитку міста «Новий Івано-Франківськ» пояснює, потрібна взаємодія громади, бізнесу і влади. Я думаю, що це шлях тут такий трикутник. Так? Влада, бізнес і громадська ініціатива повинні працювати якось синхронно. Присутні на круглому столі підприємці і бізнесмени висловили своє бачення щодо комфортного бізнесу в Івано-Франківську, що й дало старт розробці програми «Івано-Франківськ – інвестиційно привабливе та комфортне для бізнесу місто». Ліліана Хомишин, Сергій Брагін, новини телеканал «Раї». Країна здоров'я – соціально-пізнавальний науковий проєкт, який уже четвертий рік поспіль реалізується в Івано-Франківську у рамках святкування Тижня сім'ї на Прикарпатті. В Івано-Франківську разом з дітьми організували чимало акцій, зокрема квест, де було більше як 10 станцій, половина з яких була спортивно-розважального характеру, а інша частина несла у собі навчальний зміст. Наприклад, діти дізнавалися, як правильно і скільки пити води, для чого приймати контрастний душ, як правильно відпочивати після уроків, яка користь від овочів і фруктів тощо. Усі станції діти проходили спільно зі своїми вчителями, як одна команда. В Івано-Франківську пройшов Олімпійський день бігу. Змагання відбувалися на стадіоні «Юність» обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Участь у заході брали як малеча, так і дорослі. Заохочували переможців медалями, грамотами та подарунками. Багато дитячих посмішок, бігу та спорту. В Івано-Франківську пройшов Олімпійський день. Участь у ньому взяло понад 500 учасників, більша частина з яких – це дітлахи. Упродовж дня проводились забіги серед дошкільнять та дітей із особливими потребами. А також у змаганнях брали участь школярі віком від 7 до 17 років, студенти та старші люди. Найголовніша задача – залучити якомога більше дітей до занять фізичної культури спорту, тобто привити любов
до занять фізичної культури і спорту. І я впевнений, тоді із них тоді ті спеціалісти, тренери, хто побачить того чи іншого спортсмена, хто на що здатний, я думаю, що будуть готувати якраз і наших олімпійців. Віталій Матешко каже, не може не тішити те, що окрім молоді, не забувають про спорт і люди старшого віку, для котрих Олімпійський день став уже традиційним. У нас є традиційно певна група людей старшого віку, які систематично підтримують в доброму стані стан свого здоров'я, вони будуть виступати в категорії ветерани. Прийшли на спортивне свято, аби підтримати його учасників і олімпійські чемпіони. Дівчата неодноразові учасниці Олімпійських ігор. Кажуть, аби досягти високих результатів, потрібна серйозна підготовка. Для кожної заняття спортом – це стиль життя. Тому наголошують на тому, що любов до здорового способу життя та спорту треба прививати змалку. Такі заходи цьому є хорошим прикладом. А ще діляться секретами своєї успішності. Я рекомендую бути впевненим в собі, ні на зовсім не сумнівати в собі, в своїй перемозі, йти з впевненими думками на старт і робити свою роботу. Немає значення, чи ти дитина, чи ти дорослий, чи ти пенсіонер, потрібно займатися фізичною культурою, щоб ми були здоровими, щоб ми були успішними, а спорт – це завжди успіх не лише в спорті, а загалом у житті. Олімпійський день був особливим для наймолодших його учасників. Із завзятістю та азартом малеча виходила на старт та чимдуж бігла до фінішу. Маленький Денис з відповідальністю готувався до змагань. Каже, у майбутньому хоче стати спортсменом. Мені дуже сподобалось. Я відчув, що я справжній спортсмен і я біжу, щоб виграти медаль. А переможницею серед наймолодших бігунів стала 6-річна Аліна. Дівчинка вже рік займається гімнастикою. На камеру говорити соромиться, проте, зізнається, дуже хотіла перемогти. Я дуже рада, що я перемогла. Пишається донькою батько. Каже, у перемозі Аліни не сумнівався. Я був в надії, що вона займає перше місце. Бо вона у нас дуже така спритна, енергійна. Я дуже пишаюсь своєю донькою. Окрім медалей та грамот, переможці змагань отримали подарунки – футболки та цікаву літературу про спорт. Також організатори Олімпійського дня обіцяють – схожі заходи відбуватимуться і надалі. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ. Про подальший розвиток подій на Прикарпатті ми розповімо уже в наступних випусках новин. Наразі ж на вас чекають новини України після рекламної паузи. Залишайтесь з нами. Вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався. В ефірі новини України. І зараз інформаційну картину дня доповнять повідомлення з інших областей нашої держави. А у Херсоні встановили новий рекорд України – наймасовіше виконання гопака. На центральній площі міста одночасно танцювали 380 людей. Таким масштабним дійством відкрили 17-й міжнародний фестиваль «Мельпомена Таврії». Найбільша театральна подія року триватиме тиждень. Херсонцям та гостям міста продемонструють більше 20 вистав. Це було просто захватуюче видовище, я задоволений цим. Я радий, що наше місто, воно єдине, воно об'єднує всіх. Ну, ви знаєте, найперша місія мистецтва – це об'єднувати людей. І сьогодні, от ви бачите, радісні обличчя, скрутний час, да, важко нам сьогодні, але без от таких меседжів, які ми робимо сьогодні, завтра, післязавтра, вони дуже важливі. Молоді хмельничани долучилися до міжнародного проєкту «Музейний стріт-арт» від Джульєна де Касаб'янка. Французький режисер і художник розпочав фотографувати музейні полотна і виносити їх на вулицю. Його підтримали митці із трьох десятків міст світу. Участь у вилазках, а саме так у перекладі з французької називається проєкт, може взяти будь-хто. Його мета просвітницька – наблизити класичне мистецтво до якомога більшої кількості людей. Хмельницький – не перше українське місто, яке долучилося до акції. Нещодавно справжнім хітом в інтернеті стали роботи художника Олексія Кондакова. Він переселив героїв світових шедеврів на вулиці столиці. Знаєш, такий затурботений, заклопотаний час привертає людей якби до мистецтва. Тим більше, що ці роботи вони не будуть висіти тут вічно. Це просто роздрукований папір. І, можливо, цим якось сам засновник цього руху хотів якось показати, що звертайтесь, згадайте.
зайдіть в музей і подивіться. Як виносимо мистецтво в маси, показуємо, що у нас щось таке може бути, що може навіть в Хмельницькому, таке вроді невеличке місто, але може навіть тут щось відбуватися, щось розвиватися. Віктор Шокін відчитав обласних прокурорів. Каже, хто не буде розслідувати злочини, вчинені під час Революції Гідності, попрощається з посадою. Упродовж тижня обласні прокурори мають скласти та особисто затвердити плани розслідування. І це лише зараз. Навіть за справи, які раніше прокурори передали у міліцію, вони також нестимуть персональну відповідальність. Адже Генпрокуратура координує діяльність і МВС, і СБУ. Вимагаю, що всі провадження, які є в провадженні у ваших МВС, можливо, СБУ, були ці плани затверджені вами особисто, і ви несете персональну відповідальність за виконання цих планів. Суспільство від нас вимагає більшого. Вона від нас вимагає, щоб ми ці справи закінчували провадженням, направляли до суду, щоб були вироки. У прифронтовому щасті пікет під комендатурою. Але не через бойові дії, які точилися цієї ночі. Місцеві жителі не хочуть, щоб з міста виводили 92-го бригаду, на зміну якій нібито мають прийти бійці, що воювали під Дебальцевим. Тож намагалися донести це до керівництва через протест. Люди кажуть, що бійці за багато місяців перебування у місті вивчили його вздовж і впоперек, тож з ними щастівці почувають себе у безпеці, тоді як нові, навіть високопрофесійні військові не зможуть захищати їх настільки ж ефективно. Не виводіть 92-ю бригаду, тому що вони тут знаходяться вже багато місяців. Якщо введуть нові війська, нову бригаду 128-ю, може бути, вони відважні, смілі. Ми не говоримо, що вони погані люди, не знають нашу місцевість. І, в принципі, це буде пушечне м'ясо, і взяти буде город щастя легко. Мобілізованих артилеристів, які проходять навчання на Яворівському полігоні, нарешті одягли. На початку тижня наша знімальна група побувала у селі Дубровиця, де розташована військова частина і мешкають артилеристи. Журналісти відзняли, як мобілізовані ходять у шортах, штанах та домашніх капцях. Адже з 21 квітня, відколи хлопці прибули в старечі, форми їм так і не видали. Тож чоловіки ходили у власному одязі, поки той геть не зносився. Напередодні увечері вже всіх солдат взули та одягли, і за нашою інформацією офіцерів, винних у тому, що чоловіків не забезпечили всім необхідним, віддали під слідство військової прокуратури. Процедура закупівлі медикаментів для важкохворих розпочнеться лише наприкінці червня. Олександр Квіташвілі пояснив, чому вже півроку тягнеться ця історія. Закон, який розв'язав би руки медикам та допоміг би зламати корупційні схеми, ухвалили ще у березні. Утім, треба провести іншу підготовчу роботу. Елітарні клініки, що там продавати. Это, понимаете, система эта строилась, достраивалась и прекрасно, ажурно работала вот буквально до этого. Мы сейчас стоим и голыми руками это разбираем. Поэтому я такие претензии, что за 6 месяцев, что вы ничего не делали, это не буду принимать. Это раз. Во-вторых, это одна проблема. Это мы боремся с разными группами интересов, которые когтями защищают свои интересы, финансовые интересы. Абсолютно всем, те, которые сейчас против нас идут, им не интересны никакие пациенты и не судьбы этих людей. Это их финансовые интересы, которые они защищают. И они борются против этого. И поэтому есть задержки в процессе. Наші кореспонденти продовжують стежити за перебігом подій, про які повідомлятимуть на нашому сайті, в інформаційних випусках новин на Радіо Раї, а також у наступних випусках новин регіону. Сподіваємось на хороші новини. Наразі все. Прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. Нехай вам щастить!